Традиційно у середмісті Хуста напередодні Воскресіння Христового розмістилося справжнє великоднє містечко. Тут у дерев'яних будиночках можна придбати унікальні сувеніри та речі хендмейду, тематичні прикраси, кошики, писанки та традиційні товари побутового вжитку. Є багато цікавого. Тут із пінопласта є видуті, є із фанери зайчики. І все, всякі різні штучки. Широкий асортимент домашніх сирів та різних смаколиків місцевого виробника, а також вина, наливок, самогону та солодощів. На великодньому ярмарку ми презентуємо класичну бринзу, бірш солену, менш солену, копчений сир, все з різними спеціями, перець, базилік, часник, гірчиця, класичний сир, малосолений, моцарелла, на лимонній основі йде як сулугоня, як качавал. Сирні коники, гуцульська традиція, сирні косички, копчені, натурального копчення, не копчені, вурда, як маскарпоне, рікот. Продавці кажуть, серед сирів найбільший попит на моцареллу. Ще місцеві полюбляють класичний сир, вурду і маскарпоне. Однак не сирами єдиними багатий великодній ярмарок. Ми продаємо домашній самогон, 50-градусний, продаємо вареники кольорові, от такі от красунчики. В асортименті у нас з брензою, з картоплею і з куркою. Різнокольорові, натуральні барвники, куркума, томатна паста і шпинат. Заходьте, куштуйте. Просто небо можна поласувати і смачною закарпатською кухнею, яка задовольнить найвибагливішого гурмана. Взагалі містяни у захваті від того, що бачимо на полицях, як і від самого ярмарку. Це красиво украшає город. Закарпатське колорит треба показати, тому що дійсно закарпатський колорит. Лучше Закарпаття в житті я ще не бачив. Це дуже так сучасно, гарно, красиво, діти всі веселі. Люди такі ходять, піднесений настрій. Це дуже добра ідея, дуже добра ідея. То є всюди і в нас має бути так само. До слова, ярмарок стартував за підтримки Хуської міської ради і триватиме 2 тижні.